маршруты. Друзі, всім привіт! Доброго дня! 28 лютого сьогодні, останній день зими. Снігу насипало трошки. Так. Треба мені купити перець чорний мелений. Ось зайшли в сільпо, 20-грамовий стоя мрія. 11.30. Еко стоїть 15, теж 20 грам. Купили сьогодні апельсини по 54 гривни. Два апельсинчика на 46, почти 47 гривень. Так, ось бачите, знайшла в кишені такий перець по 11.89, треба взяти. А ось ОТБ, чорний перець мрія, 20 грам, стоїть 9.60, в карті ОТБ 9. З м'ясом. Дуже гарна річ, така можна заморозити, потім діставати, піджарити скільки треба і їсти. Всім смачного! Трошки смажимо. Ось дивіться, десь дві неділі тому купили на базарі такі перчинки, десь там з десяток був. І так чоловіку він понравився, каже, давай посадимо. Ну давай, просто поклали десь 5-6 насенин в цю землю, горшочок. І ось вони зійшли. Гляньте. Так вони всі зійшли. Що мені тепер з ними робити? Треба розсаджувати? Їх розсадила. Ну, щось мені здається, вони, не знаю, сидять на місці. Цих нема. Должні вже другі листочки. Ну, холодно. І, мабуть, пропадуть. Подивимось, що буде далі.